Ну що, друзі, на годиннику 5 година, о 12-й ми почали операцію по захопленню, контрнаступ на село Лук'янівка від села Лукашів. Операція виконана повністю, з абсолютним успіхом. Ми вибили звідси ворога. За даними, які нам передав полонений, тут було близько 200 росіян. Вони, частина тут і залишилися лежати в землі, частина втекла. Три танки і 9 БМП знищені. Одна МТЛБ, на яка я стою, вона вже наша. Інший танк ми намагаємося зараз завести. Так само по іншим селам Збройні сили України, сили спеціальних операцій. І добровольчі підрозділи зараз займають інші села Баришівського району. Ми по всьому лінії фронту наступаємо. Вступаємо успішно, і це дуже сильно підбадьорює наші війська. Хлопці готові воювати далі. У нас 2 200-х, у нас більше 10 300-х, але у нас достатньо сил. Ми окопуємося і будемо тримати це село, і будемо брати в кільце інші сили ворога в місті Перемога, в місті Новобасань, в місті Новбиків, і вибивати їх подалі від Києва.